Хочу набагато коментів одного чоловічка. А, не звертаємо. Так, я тут не звертаю, дитину тут буває. Таня на левый фланг поставил. Тренер. Ты на кнопку лиду нажмите. Разлетайся, все! Бей! Ой, брат! Головой втянул. Чай бей! Даня, каждый момент, Дань, каждый момент реализовываем. Ахби там ты был. Я вирішив, я хотів трохи зняти на відео, хочу подивитися. Попробувати. Так, да, я хочу глянути. Ну так незручно знімати. Хочу подивитися, що з того вийде. Прошу. Ну мені сказали, що воно в принципі має класно знімати. Чекай, це в тебе не той, тебе ще три. Ну, три. Я бачу, що там можна три. Що? Ні, ну так само. Я просто хочу подивитися, як він буде. Що? Пишає. Thank you.
Отлично! Такий моментик, давай! Грай! Молодець! Так само, корпусом. Де вона? Немає її. Гол, я не понял. Что, мы кричимо? Мы вас любим, голубей нет души.
Отлично! Ай! Данила, бежи! Беги! Чуть легше. Так. Може було немножко раніше, да? Аби Дані прибіг. Може, Гоша теж може. Ах ти! Умничка! Супер! Дякую, є! Пізно! Пізно! Ах, куси, красава! Куси везде, налево, направо. Хорошо заработал, хорошо, Гоша! Ё-моё. Трюха нище. Красавец. Открывайся! Ну кому этот пас? Ой-ой-ой. Yeah.
Ой-ой-ой. Беги! Через ложку, знаєш. Надо було, так. Да. Ні, гоші треба було раз, і гоші би не зіграли. Стіночку би зіграли. Вперед дивись. І червоні. Я один з половиною. Наш, давай, Кусик, давай. О, давайте, знаєте, давайте кухонки. Не можна бити на базар. Ага. Тільки докуди. І упав. І застукувати себе. Добре, це розмістимо. Вижай, докуди рай. Даня! Бей! Молодец! Блин! Ах, молодец! Все хорошо! Давай! Ай, Кусик! Ах, блин, воротник взял, да? Ёли-пали, колбаса. Вышел, алло. Кусик. Как всегда. Ну идет момент, я забываю камеры крутить, я уже вся на поле. Ёлки-палки, молодцы! Супер! А вы бачили який гол? Прикольный?
Андрюша, молодець! Хто не спрятався, я не виграв. Ігровий, ігровий, нічого ж, ігровий. Ваша ворота будуть бити. Котовой, молодец. Да, да, по-риски был так хорошо. Молодец. Молодец, Андрюшка! Йолі-палі. Пас, Ігоша, пас! Не може, бідний. Ай-яй-яй! Дади! Там ж так за верху! Не знаю, де. Дади! Верху, я не думаю. Жать! Ти за Нісану, сіра! Хорош, Даня, хорош! Гоша! Гол! Yeah! 3-0! Гоша, красавец! Вроде да. Не знаю, вскрытие покажет. Сейчас вроде сняла, но руки тряслись, честно. Не спеши! Ух, целки! Ой, дупу голову видно.
Все, конец первого этапа.